Нагадаємо, під час сьогоднішнього засідання основної сесії Запорізької міської ради депутати розглянули 18 питань, серед них бюджетні та кадрові. Зокрема, на посаду першого заступника міського голови призначений Олександр Власюк, який раніше очолював управління транспорту і зв'язку Запорізької міської ради, а згодом – управління транспорту облдержадміністрації. За його кандидатуру проголосували 50 депутатів. Також на посаду заступника міського голови погодили кандидата Віталія Кисіля, який до цього працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Медінвест». А колишній віцемер Маріуполя Олександр Голтвенко обійме посаду керуючого справами виконкому Запорізької міськради. Сьогодні в нас було кілька питань технічних, зокрема, з розподілення коштів між програмами. Ми практично нічого не доповнювали. Головний мотив сьогоднішньої – кадрове питання. В нас додалося два нових заступника, в нас змінився керуючий справами. Когось ми знаємо персонально, з кимось познайомились буквально сьогодні навіть. Але все це дуже гарні фахівці з великим досвідом в своїх сферах праці попередньої і з великими вже наработками і купою ідей на найближче майбутнє стосовно розвитку Запоріжжя. Також під час сесії міськради депутати внесли зміни до програми охорони здоров'я, які передбачають виділення додаткових 15 мільйонів гривень. Кошти спрямують на закупівлю додаткового обладнання та медикаментів для лікування хворих на коронавірус. З них 11 мільйонів гривень спрямують на закупівлю 13 апаратів штучної вентиляції легень для міських лікарень номер 2, 7 та 9. Ще на 7 мільйонів 100 тисяч гривень планують придбати засоби для лікування важких хворих на COVID-19.